Аварія біля Нижніх Луб'янок трапилась 4 грудня ввечері. Зіштовхнулись два автомобілі «Ланос» і «Мерседес». В результаті водія «Мерседеса» з травмами середньої важкості госпіталізували в Зборезьку райлікарню, а 63-річний водій «Ланоса» загинув на місці. Аби дістати тіло, рятувальникам довелось застосувати спецобладнання. Відповідно, за допомогою певної механізації та гідравлічного обладнання бійці здійснювали деблокування тіла загиблого водія із понівеченого автомобіля. Ми можемо тільки предполагати, передбачати, що можливо було перевищення швидкості, крім того, ожеледиця, різка зміна погоди, на яку водії на наших трасах ще не зовсім налаштовані, тому необхідно дотримуватися правил безпеки дорожнього руху, щоб попереджати такі випадки. 4 грудня ввечері на проспекті Злуки в Тернополі через слизьку дорогу зіштовхнули ще два автомобілі ВАЗ-2108 та «Пежо». Крім цієї дорожньо-транспортної пригоди, через негоду в області сьогодні реєстрували більше 10 дрібних аварій, у яких люди не потерпіли. Крім ДТП, на Тернопільщині трапилась і пожежа. В селі Слобідка Теребовлянського району горіла господарська будівля. Вогонь знищив 50 квадратних метрів даху, згоріло півтонни кормів. Виїжджав так само черговий караул Теребовлянської державної пожежно-рятувальної частини. Було врятовано дві господарських будівлі та матеріальних цінностей орієнтовно на суму 110 тисяч гривень. А ті матеріальні збитки, які завдала пожежа і причину пожежі, наразі встановлюють відповідні органи. Рятувальники закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки, особливо зараз, коли впродовж наступних днів синоптики очікують мінусових температур.